вийшла до вас сказати, що я за вами засумувала, за хлопцями, за дівчатами. Бо хлопці пишуть, що я вітаю тільки дівчат. Тож вітаю вас всіх, і хлопців, і дівчат. У мене знов вихідний і трішки, як кажуть, творчого взлету. Тож шию сама для себе, комбінезон такий веселенький. Бачите, я сьогодні навіть такий домашній салатовій футболці. І у мене ось такий комбінезончик. Ось такий. Тканини як шлейф. Тож є з чого. Люблю, коли не потрібно економити, хоча також люблю економити. Люблю, якось, а з цього вийде, кусочок, а з цього вийде. І люблю також моделювати. Тож у мене багато творчих ідей, які я не можу оплатити. Ну і багато срачу. Воно мої всі кріки. Робила я їх сама. Тож, якщо зроблю його, поділюся.